Підприємці отримали листи такого змісту. В зв'язку з тим, що ви, як суб'єкт господарювання, фактично споживаєте електричну енергію, яка надходить до мереж Полтавського КТП 1628, як основного споживача просимо вас терміново укласти договір з нашим підприємством про спільне використання технологічних електричних мереж. У разі неукладення вищезазначеного договору в термін до 27.04.2020 Полтавський КТП 1628 буде змушений припинити вам доступ до електричної мережі нашого підприємства. Отримали і відповідні договори. Але, як зазначають підприємці, такі договори вони підписувати не будуть, адже, за їх словами, вони пусті. Бойко надав підприємцям чистий бланк договору про спільне використання технологічних електричних мереж. Дивіться, ні числа, ні номера, ніякі розрахунки йдуть. Поставив свій печать і змусив їх фізично і психологічно воздійснити, підписати договор. І тільки тоді він включить постачання електроенергії. Каже підприємство, заключили договір з обленерго, кожен місяць платить грошові кошти. Кажуть, сьогодні зібралися, щоб обговорити подальші дії. Запросили і очільника КТП 1628, але останній не з'явився. Він сюди не приїхав, прислав свого представника енергетика. Енергетик привіз документ, ось розрахунок, де чітко зазначено, що на підприємці покладається сплачувати заробітну плату даного підприємства Полтава АТП. Тому ми вважаємо, що вони порушують як Кримінальний кодекс України, а також правила НКРЕК, які встановлені для постачання електроенергії. У свою чергу підприємці скаржаться, у них величезні збитки, та й профіль деяких підприємств медичний, який в умовах карантину вкрай необхідний. Ми здаємо наші площадя під оренду підприємствам. Ось представники цих підприємств дали листи. То в медобладнання, значить, цитую, ми є виробником медичного обладнання для державних закладів охорони здоров'я, а саме стерилізаторів, парових автоклавів для дезінфекції та стерилізації медичних виробів. Через це підприємство зупинилося, і таких майже півсотні. Всі вони різних напрямків. Коментар від очільника КТП 1628 на ситуацію отримати не вдалося. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».